На даний момент, наскільки мені відомо, коаліція нараховує 226 голосів. Тобто, де-юре конституційно коаліція існує, і існує саме та коаліція, яка і була стара європейська Україна. І більше того, коаліційну угоду також ніхто не міняв. І сам пан Гройсман, як вже прем'єр-міністр, заявив, що він буде діяти по цій коаліції. Лишень треба додати до нього, дійсно, до цієї коаліційної угоди, додаток з чітким таймінгом і з чіткими позиціями, які треба виконати, в якій період часу. Тому зараз коаліція існує. Друге питання – її дієздатність. Дійсно, нам буде доволі важко зараз говорити про те, що всі рішення будуть проходити легко і так невимушено. Але пан Гройсман буквально сьогодні на засіданні, як прем'єр-міністр під час години запитань до уряду, заявив, що він повинен, він має побудувати таким чином роботу, щоб, власне, у нас не виникало будь-яких суперечок між парламентом і урядом. Якщо вдасться йому таку роботу побудувати, будь ласка, я думаю, що не тільки коаліційна більшість у 226 голосів, які є де-юре, але й інші фракції, які все ж таки перейшли, я сподіваюся, в конструктивну європейську опозицію, вони будуть підтримувати ті рішення, які необхідні нашій країні і нашому суспільству.